Вони знають ціну золота та вчать підніматися після падінь. 19 липня Україна відзначає День тренера. Саме цього дня, 27 років тому, наша країна вперше взяла участь в Олімпійських іграх. За роки незалежності спортсмени Дніпропетровщини вибороли 20 олімпійських медалей та понад 120 нагород на міжнародних змаганнях. У чому особливість і буденність тренерства? Далі в сюжеті. Олексій Короткий присвятив хокею 30 років. 20 з них він тренер. Це його основна робота і, як зізнається Олексій, вона приносить йому задоволення. Хокеєм почав займатися у школі. На секцію його привів друг. Сподобалось і я залишився в хокеї. Потім до кінця навчання у школі середній теж ми займалися хокеєм. А потім вже трошки на деякий час шляхи з хокеєм розійшлися. Олексій обрав іншу професію. Вступив до вишу, полишив заняття спортом. Та доля вирішила інакше. Йому запропонували стати тренером нової хокейної команди «Дніпровські вовки». Олексій погодився, почав займатися з юнаками, а паралельно освоював другу спеціальність – тренер-вихователь хокею з шайбою. Йому було лише 23. Без катання немає доброї гри. Володіти шайбою, ну а вже розуміти хокей – це вже більш таке для більш дорослих хлопців. Це десь 12-14 років потихеньку хлопці вже розуміють, де хто грає, куди треба бігти, кому передачу віддати. А до цього моменту більш, скажімо так, індивідуальна майстерність кожної дитини. Зараз Олексій тренує команду юних хокеїстів «Дніпро-11-12», яка вже має чимало досягнень. Бронза у турнірі «Ріга Хокей Кап», золото на міжнародному турнірі «Карпатська ліга» та золото на чемпіонаті України. Попри всі складнощі, Олексій любить своїх учнів. «Вони мені як рідні», зізнається тренер. Звісно, що в них є свої батьки, але це наша така хокейна родина, де ми всі якісь там проблеми, якісь тренувальні моменти. Тобто це все вирішується з ними на їхньому рівні. Вихованці кажуть, тренер суворий та ставиться до них як до дорослих. Микола займається хокеєм вже 7 років. За цей час працював з багатьма тренерами, але з Олексієм Коротким йому подобається найбільше. Наш тренер над нами дуже добре працює. Він нас може підтолкнути до правильного виконання задачі. І він може нас витягнути із дна наверх, щоб ми були слабі, а стали ще намного краще. А ось пані Олена вже 6 років водить свого сина Миколу на хокей. Хлопчик змалечку захоплюється спортом. Навіть робив власні клюшки з підручних матеріалів. Тож мати радіє, що син потрапив саме до Олексія. Кожен з тренерів, з якими ми займалися, привніс для мого сина щось своє. І, мабуть, це були такі сходинки, по яким він піднімався. Зараз також нам дуже подобається займатися з цим тренером. В нього дуже продумані тренування. Взагалі, в нього є своя система, яка дає результати. І ми це бачимо по виступам цієї спортивної команди, які вона досягає успіхи. Наразі Олексій Короткий готує команду «Дніпро-11-12» до нового сезону. У планах – Ріга Хокей Кап, Чемпіонат України, Карпатська ліга та інші турніри і чемпіонати. Даниїв Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».